Шановні і дорогі друзі, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що немає нічого ціннішого, ніж життя і здоров'я людини. Під час моїх робочих поїздок по Україні я часто зустрічаюся з людьми, і ми говоримо на різні теми, і задають різні питання. Я розумію, наскільки сьогодні непросто жити українським громадянам. Але є питання, які є особливо важливими. Це питання доступності людей, які цього потребують, до ліків. Ми думали над тим, як запровадити програму для того, щоб підтримати тих хронічних хворих, для кого ці ліки є життєво необхідними. Ми вибрали три хвороби. Це цукровий діабет другого типу, це бронхіальна астма і гіпертонічна хвороба, де люди потребують постійного вживання ліків для підтримки належного рівня свого здоров'я. І ми з 1 квітня запроваджуємо нову програму не просто доступності цих ліків, а ці ліки будуть для таких хворих безкоштовними. Це те, що ми робимо для того, щоб ви були здорові. Щоб дати можливість доступу до ліків, які сьогодні є життєво необхідними. Ми будемо працювати з місцевою владою для того, щоб інформацію про цю програму донести до кожного українського громадянина, який потребує такої підтримки. І мета у цієї програми тільки єдине. Я дуже хотів би, щоб ви просто були здорові. Це найважливіше, що ми можемо зробити у нашій роботі. Хочу побажати всім, щоб були здорові.